Відділення обласної інфекційної лікарні переповнені. Попри запобіжний карантин, хворих на грип не менше. Медики спостерігають високу захворюваність. На території України в даний час циркулює грип типу А, субтип H3N2. Він перший у нас на території нашої України. Якщо взяти, зокрема, наш заклад, то можна сказати, що на протязі останніх 2 тижнів заклад працює в посиленому режимі, переповнений, кількість хворих сягає більше 200. І щодня поступає 30-50 осіб з діагнозом грип чи гострі респіраторні вірусні інфекції. Серед хворих в основному діти різного віку, тож лікарі застерігають кар'ян від самолікування. Обережно ставтесь до свого здоров'я, не займайтесь самолікуванням, вчасно звертайтесь до лікарів за медичною допомогою, уникати масових скупчень, а також відноситись, так скажемо, відповідально і до свого здоров'я, і до здоров'я оточуючих. Якщо ви хворі, не йдіть на роботу. Якщо ваша дитина захворіла, не ведіть її в школу, не ведіть її в дошкільний дитячий заклад. Одягайтесь по погоді, висипайтесь. Раціональне харчування – це все є методи неспецифічної профілактики. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний для інформаційного випуску.